Лариса Пець працювала сімейною лікаркою у місті Торецьк, що на Донеччині. У квітні змушена була залишити рідну домівку та роботу. Мій стаж роботи 30 років. Я працюю, починала з дільничого терапевта, потім перекваліфікувалися ми до сімейного лікаря вже на протязі 7 років. І в мене декларація заключена з моїми пацієнтами вже 1250 осіб. Сьогодні жінка повертається до роботи вже у Хмельницькому. Відтепер вона разом із медсестрою працюватиме у кабінеті, який облаштували для пацієнтів із Торецька та інших міст Донеччини. Тут вони безкоштовно проходитимуть медичне обстеження, за потреби людей направлятимуть до вузькопрофільних спеціалістів. Ми організовуємо цю локацію для переселенців, які евакуювалися на зимовий період, евакуюються у місто Хмельницький та зможуть отримувати медичну допомогу у свого сімейного лікаря у місті Хмельницький. Також ми плануємо працювати з паліативними хворими. У нас був дуже великий і є дуже великий пакет допомоги для паліативних хворих в Турецькій громаді. Ми плануємо також працювати з паліативними пацієнтами в Хмельницьку. Більшість медичного обладнання вдалося перевезти із Торецька. З приміщенням допомогли волонтери громадської організації «Інститут психосоматики і травмотерапії». До нас звернулися за підтримкою сімейна амбулаторія Старецька, їм потрібен був простір. Фінансуємо ми за власний кошт, тобто ми орендуємо спільно з колегами цей простір. Нині гості Хмельницького можуть звернутися до будь-якої сімейної амбулаторії міста, незалежно від того, з ким підписана декларація. А переселенцям з інвалідністю можуть повністю або частково відшкодувати вартість медикаментів та засобів технічної реабілітації. Але тут є одна умова. Пільгові категорії населення будуть забезпечуватись пільговими рецептами за умови підтвердження реєстрації проживання у Хмельницькій міській територіальній громаді і за умови підписання все-таки декларації з нашими сімейними лікарями. Тобто це гарантія того, що людина тут живе і вона тут буде проживати. Кабінет сімейного лікаря відкритий щодня з 9 до 14 години за адресою Соборна, 11. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.